1 серпня стартує проект уже не вперше «Першокласники незалежності», де майбутні першокласники зможуть підготуватися до школи. Вони будуть вчитися за авторським курсом «Буквик» і отримають диплом про завершення 24 серпня, власне, на День Незалежності, тому така символічна і назва. Всі бажаючі можуть записатися за номером телефону на Facebook-сторінці або з QR-кодом. Тому батьки майбутніх першокласників радо вас запрошуємо на цей проект.